територіальної громади. Населений пункт сильно постраждав, звісно, але наразі його контролюють Збройні Сили України. Життя сюди поступово повертається. Ну і поліція Херсонщини також відновлює тут свою роботу. Наголошуємо, що повертатися поки ще зарано, тут трохи небезпечно. І пам'ятайте, що ваше життя та здоров'я – це найголовніше. Скоро все буде спокійніше, і тоді ви зможете повернутися до своїх домівок.